І маємо свіжу інформацію про стан трьох правоохоронців, яких у першій ночі 5 листопада привезли до 6-ї лікарні. У всіх баротравма через вибух двох гранат у закритому приміщенні. Найстарший з них, йому 43 роки, отримав найтяжчі поранення. Кістка гомілки сильно роздроблена, а також небезпечно ушкоджений тонкий кишківник. Наразі стан постраждало іще тяжкий, але ситуація керована і стабілізована. Обидва ушкодження прооперовані. Правоохоронець притомний, усе пам'ятає, але спілкуватися із пресою ще не може. Двом іншим пораненим 23 і 25 років. Двоє остальних чуть поменше. Тяжесть травми, вот, но опять же превалирует фон всему этому баротравма. Вот, 23-летний пострадавший, там осколки в основном все концентрируются в области головы. Вот, там и в области уха очень большим чудом глаз не пострадал. Вот, ухо, нос, то есть много этих осколков. И по телу там уже мелкие, которые, так сказать, особо не имеют значения. И третий пострадавший, в принципе, как бы он находится у нас в стационаре, только... Наблюдается по поводу баротравмы. Там тоже мелкие осколки, которые жизненно какой-то опасности не представляют собой. І наймолодший з поранених – Гамід Расул Заде, йому 23 роки. І це саме він дивом не втратив око. Обличчя ушкодили численні осколки, але всі рани, кажуть лікарі, з часом загоїться. У поліції другий рік. Він є оперуповноваженим Самарського районного відділення поліції. Гамід чергував проти 5 листопада і разом із колегами виїхав за викликом на Немировича Данченка, 46. Правоохоронець був, як належить, у бронежилеті і тепер певен, саме це, мабуть, і врятувало. Такого спротиву від квартирних крадіїв, каже, не чекав, але був готовий до всього, мовляв, така робота. Його досвід підказує, поведінка для звичайних домушників нетипова, надто добре вони були озброєні. Наразі воліє швидше відновитися та повернутися на службу. Біля дверей підозрілої квартири, розповідає Гамід, поліцейських разом із ним було четверо. Що відбувалося, пам'ятає добре, але до того моменту, поки від контузії все не попливло перед очима. Дождався отця сина хазяїна квартири, щоб з ключами прийшов. Він зайшов, відкрив двір, на двір був завжди внутрі. Закрив. Ну, вже понятно стало, що тут є, і було слышно шум в квартирі. Через якесь время, відкривши повністю двір на розпашку, двір внутрі вибив і щось викидали. Квартира. Ну, уже все, что стало понятно, это была граната. Ну, и произошел взрыв. Ну, я так понимаю, это была светошумовая вступательная ГД-5. И меня откинуло, следователь откинуло. Потом водитель остался причинной группой. Так понимаю, был ближе к двери. Мы с ним стали метрах полутора от двери. И больше ничего не помню. Помню, что меня откинуло, я катился по ступенькам. И что происходили выстрелы в нашу сторону. Там невозможно было предугадать, если так вот говорить, честно. Никто не ожидал. Еще ж на улице был взрыв. После еще одного взрыва. Второй это было как снег на голову. До конца никто ничего не понял. До сих пор в шоке. До сих пор не верится, что может такое случиться в таком мирном городе. Слава Богу, что так закончилось, но не хуже. Сам поступил, сам хотел служить, то есть никакой стороны мне там не был, там кто-то чтобы заставил, нет. Он сам хотел именно, и всегда сказал, что это именно мое место. Он действительно любит свою работу. Но работа, конечно, там у них сложная.